плакатами і гаслами люди зібралися під церквою у ПЦМП у Тернополі, що відповіли у храмі. Показали, як робити серцево-легеневу реанімацію та зупиняти кровотечу. Волонтери Червоного Хреста відвідали Байковецьку громаду. Військовий Бережан Олег Грицеляк розповів, що відчув, коли вперше взяв на руки сина. Геть московського попа! Геть московського попа! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Так молодь Тернополя протестує проти московського патріархату. Семеро людей зібралися біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові та Матері Софії. В руках учасників акції – плакати. Чого вимагають, розповів Дмитро Сірак. Щоб всі церкви московського патріархату зникли. Я не можу бути байдужим, поки наші бійці гинуть від рук окупанта. І я вважаю, що це ненормально, що його якісь інституції, організації і того подібне може знаходитись на території нашої держави. Прийшла на акцію й Уляна Бурак. Сюди я прийшла, тому що я не хочу, щоб сюди ходили. Чекаю реакції перш за все від влади, аби їх вигнали. Ось. А вже реакція цих людей мене абсолютно не цікавить. Мені треба, щоб вони забралися звідси геть і все. Поки молодь протестує, парафіяни збираються на вечірню службу. На запитання, як ставляться до акції протесту, відповідають не всі. Вибачте, не можу розмовляти, я молюся, ви мені перебили молитву, вибачте. Прийшов на вечірню тернополянин Олександр. Про акцію чоловік каже так. В кожного своя думка і в кожного свій етап духовного розвитку. Родичі ходили, бабця ходила. Ставиться до того, що церква досі має зв'язки з російською православною церквою. Люба моя, ми існуємо в духовному світі. Зло є духовний аспект. Ми боремося з духами. Думки нам навіюють нечисті духи. Ходить у цю церкву й тернополянин Тарас. Кинули костомаху ця влада для того, щоб ми один одного гризли. От в мене така думка. Це провокація чистої води. Реагують на акцію й люди, які проходять повз церкву. Серед них тернополянин Олег. Це секта, сектантська організація. Вона ніякого відношення до релігії немає. Це секта, це інститут. Московський тим більше. Про що ж можна говорити? Тихенько, не кричіть, мужчина. Давно вже виганяти з Тернополя. Давайте будемо боятися гріха. Священики храму спілкуватися з журналістами відмовилися. До учасників акції вийшов секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефан Балан. Протестувальники, я так бачу, скільки там, 6 дівчаток зібралися, плакати написали образливі, які не мають відношення до нашої парафії, до нашої церкви. Але в нас країна вільна, демократична, європейська, акції, кожна людина має на свою думку. У них така думка. По-перше, немає на Україні московського патріархату. Українська православна церква – це церква українського народу, яка засудила російську агресію з першого дня і благословила захищати Україну. І наші парафіяни, вірні члени Української православної церкви, знаходяться на передовій, боронять Україну. Тернополянка Андріана Новаківська каже, готові проводити акції протесту й надалі. Ми будемо тут стояти кожного дня і треба, щоб нас було більше. От, і всі свідомі тернополяни мають тут стояти разом з нами. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Кажуть, порушень не було. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Великогаївська, Вишнівецька, Борщівська і Зборівська громади отримали автобуси для перевезення школярів, повідомила начальниця обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, автобуси перевезли з Франції як гуманітарну допомогу. В області очікують ще 10 таких автобусів зі Швеції. Тернопільська область отримала 4 автобуси для підвозу учасників освітнього процесу з Франції. Хочу зазначити, що це домовленості між Міністерством освіти і науки України та іншими країнами, які входять до Європейського Союзу і не тільки, які надають гуманітарну допомогу для наших територіальних громад.
Хочу зазначити, що шкільні автобуси, ці автобуси до нас прийшли безкоштовно і передаються в територіальні громади. Ольга Хома розповіла, автобуси отримали громади, які на початку повномасштабного вторгнення віддали власний транспорт на потреби Збройних сил України та евакуації людей з-під обстрілів. Волоколамська громада має 7 навчальних закладів, де навчається більше 1000 учнів. І ви знаєте, коли почалася війна, я думаю, пріоритеті було це, щоб десь допомагати Збройним силам України. Олег Кохман каже, автобус, який отримала громада, використовуватимуть для підвезення до шкіл учнів з віддалених сіл. Тепер Дмитро Хомич допомагає школярці Терезі одягнути захисну амуніцію, яку зазвичай одягає, коли знешкоджує вибуховий пристрій. Це було дуже класно. Металошикачі – це дуже веселий досвід. Міни досягають до 100 метрів радіуса. Це дуже небезпечно. Урок змінної безпеки провели старшокласникам 27-ї школи Тернополя сапери обласної служби надзвичайних ситуацій. Старший сапер групи піротехнічних робіт Дмитро Хомич каже, рятувальники, які працюють з дітьми, регулярно їздять розміновувати деокуповані території. Зараз наші хлопці Ізюмі, Харківська область, і в нас скоро теж буде ротація. Більшість це де змінування для цивільного населення. Населення, яке буде вертатися, яке вже очищена від окупанта територія, на жаль, вони мінують все, починаючи від електромереж, газової станції, щоб людям не могли підвести подальшому електрику, газ. Мінують їхні городи, щоб не можна було щось посадити, виростити. Подвір'я, прибудинкові території, це так само гаражі, підвали. Мінують житлові будинки, предмети в будинках. На жаль, і багато було виявлено предметів небезпечних і на дитячих кімнатах. Це були іграшки заміновані, це було під матрасами. Школярка Катерина виїхала із Сєвєродонецька всередині березня 2022 року. Зараз місто під російською окупацією. Було дуже сильне вторгнення, одне з самих сильних, яке відбувалося на Луганщині. І дуже сильно обстрілювали саме місто і просто по мірним жителям, по домам. Попадали під дуже сильні обстріли, і після 8 березня просто ми вже не витримали, виїхали, бо попали в будинок наш. Дуже сильно надіюсь, що скоро наші війська війдуть в місто, воно стало доокупованим. Через деякий час все розмінується, можна буде спокійно заїжджати. Дмитро Хомич розповідає, люди, які повертаються у свої домівки після деокупації, мають звернути увагу на предмети, які раніше в будинку не були, або ж ті, які знаходяться не на своєму місці. Школярка Дарина каже, запам'ятала, що робити, коли знаходиш вибухонебезпечний предмет. Для початку не підходь, не чіпай, повернутися тим самим шляхом і подзвонити в 101 або 102. Мене особисто дуже вразило те, що 30% України заміновано. Це дуже шокуюча, вражаюча інформація. Україна – це найзамінованіша країна в світі. Це, звісно, жахливі умови, але це реальність, і ми мусимо з нею якось справлятися. Це дійсно дуже корисно, що зараз проводяться такі заходи і для підлітків, і для учнів. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Старшокласників школи «Евангелівці» Байковецької громади інструктори Червоного Хреста вчать надавати першу допомогу. Як робити серцево-легеневу реанімацію, зупинити кровотечу чи допомогти при різних видах ран, розповідає інструкторка Ганна Полишок. Вона більше 20 років працює в екстреній медичній допомозі, розповідає, вміти надавати першу допомогу має кожен. Був у нас такий випадок, коли телефонували нас на швидку допомогу і казали, що там на даний час моєму татові дуже погано. Але я, каже, почала робити серцево-легеневу реанімацію. І коли прибула швидка допомога, вже це було недалеко Гаяк-Шевченківський, то дідусь сидів уже за столом і дочка поїла його чаєм. Це дуже добре і дуже правильно, тому що поки приїде швидка допомога, тих 10 хвилин, уже буде, на жаль, втрачене життя чи здоров'я даної людини. Учень 11 класу Максим після лекції про алгоритм дій в екстреній ситуації разом з однокласниками практикували на манекені непрямий масаж серця. У мене була одна ситуація, яка мені не завжди запам'яталася. Це біля школи у хлопчика почалася епілепсія. І моя подруга допомогла мені впоратися з цією екстреною ситуацією. І ми разом його донесли до, можна сказати, фахівців. Запам'ятав собі на все життя, що якщо поряд вже нікого немає, то крім мене вже ніхто не врятує людину. Паралельно в спортивному залі ще одна пара інструкторів проводить тренінг. Практичні завдання виконує 11-класниця Людмила Швед.
Важливо знати, коли твоя допомога знадобиться комусь. І дуже важливо бути в собі впевненим і вміти це зробити. Тому що коли ти думаєш, а, ну я там по відео на Ютубі бачу, там якось так руки скласти, щось таке зробити. Ну, воно не то. Завжди треба спробувати практично, і щоб мати в собі таку 100% впевненість, ти підеш, і ти зробиш це правильно, і ти зможеш врятувати людину. Обласний координатор навчання з першої допомоги Олексій Шейка каже, від початку повномасштабної війни такі навчання проводять в області майже щодня. Ці знання завжди були актуальні, а під час вже повномасштабного вторгнення вони набули ще більшої актуальності, тому що ми не знаємо, що буде за хвилину, за 5 хвилин, за годину. З 24 лютого на даний момент ми навчили більше 8 тисяч осіб. Ми проводили навчання по всій території Тернопільської області. Тобто, звідки поступали звернення, там ми проводили значну частину. Навчання ми проводили в прихистках, де проживали внутрішньо переміщені особи. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Звістка про те, що дружина вагітна третьою дитиною, стала для нього несподіванкою, розповідає Олег Грицеляк. На той час він був на службі під Києвом. Я якраз сидів в машині, я водій. І сидів в машині, жінка позвонила, каже, я вагітна. У нього навіть реакції не було, він в шоці був. Я не знав просто, що сказати. Він щасливий був. Це не раз таке було несподівано, але це наш такий ангел охорони. Щоб підтримати дружину під час пологів, чоловік приїхав з-під Соледара, де служив упродовж останніх 2 місяців. Коли я вперше взяв сина на ручки, я таку радість відчув, що словами того не передати. То я щасливий, що в мене є ще один син. Хочу, щоб він виявився сильним, сміливим, щоб захищав Україну. Все було добре на Україні. Тому він і народився у нас. Назвали хлопчика Серафимом. У подружжя вже є 2 старших синів – Тимофій та Сашко – двійнята. Незабаром їм виповниться 11 років. Сьогодні хлопці приїхали з Бережан, щоб зустріти маму і братика з пологового будинку. Ми переживали дуже за маму, бо тяжко думали, болить. І нам кидали фото, потім тато з мамою був, ми писали до неї. І потім маму відео скидали, просили. Ми коли подзвонили до них, ми чули, як дитина плакала. Ми тоді зразу зрозуміли, що родили. До приїзду мами і молодшого брата готувалися усією родиною, розповідає Сашко. Нам допомагав наш братик 2 гривні. Купили гель, надували шарики і зробили букет шариків. Наша Оля купила торт, до братика купили автокрісло. І ще купили тортик. Ми будемо сиділи коло нього, перебирали. Дідусь Серафима Олег Костів також визволяв Україну від російських окупантів під час повномасштабного вторгнення. Каже, під час бойових дій отримав поранення. Мені приємно, як дідусеві, що є такі 2 козаки. Перших двойнята – це Давидик, і це останній, це четвертий мій внук. Це для мене. Я дякую дочці, дядю за такий подарунок. Завжди кажу, слава Богу за все, щоб дав Бог ще, щоб їм, щоб був мир, спокій на нашій державі, на нашій землі. І щоб ті діти не чули гулу літаків і цих зривів, снарядів. Бабуся новонародженого Лідія розповіла, що відчуває, бачачи онука. Це дуже багато нам прийшлося цього року пережити, тому що так як кожному народу, нашому українському, бо війна нас застала і чоловік пішов на війну, потім зять на війну. Але слава Богу, хоч попри всі труднощі і ще такі події, які нас веселяють, і є до чого жити, і радію тому життю, що з внука. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.